Напередодні Кремль спрямував ракетний дощ на Дніпро і область. Цілили в об'єкти інфраструктури, залізницю, житлові квартали Кривого Рогу. Про подробиці дізнаємося у Христини Венгалівськайте. Вона виходить з нами на прямий зв'язок. Доброго ранку, Христино. Отже, яка ситуація зараз у Дніпрі і чекаємо від вас деталей про обстріли міста і області? Вітаю, Олена. Ніч на Дніпропетровщині минула спокійно, обійшлося без ворожих обстрілів, на відміну від минулої доби, коли такої масованої атаки по області ще не було. Одразу декілька ракетних ударів ворог влучив по одному з об'єктів інфраструктури у Дніпрі. Двоє людей поранені. Протиповітряна оборона збила 4 ракети та безпілотник, але є і влучання. Зруйновані 3 будівлі, 8 одиниць техніки. На місці також виникла пожежа, яку ліквідували 45 вогнеборців. Два вибухи пролунали напередодні у Павлограді. Одна ворожа ракета влучила в залізничні колії, вагони та контактні мережі. Їх знищено. Через іншу ракету будинки. Я зараз дав команду, вже з матеріального резерву ми необхідні матеріали завозимо. Я направив людей туди, на ці будинки, та ті, які постраждали багатоповерхові, я сказав, вже вивчаємо ситуацію. Все, що необхідно, що ми маємо в матеріальному резерві, ми надамо. Зі смерчів окупанти вчора вдарили по околиці Кривого Рогу. Окрім заправки, влучили й у приватні будинки. Постраждало майже 10 осель, а також навчальний заклад. Завдяки вчасній евакуації населення з району обстрілів жертв вдалося уникнути. У Криворізькому ж районі загинули батько та син. Вони підірвалися на боєприпасі, які розкидають російські військові. Снаряд чоловік знайшов та приніс додому, де він і здетонував. Это смертоносные кассетные заряды. Они выглядят как небольшие серебристые цилиндрики. Ну, 5 на 2-2,5 сантиметра. Они могут взрываться в течение 40 часов и даже 50 часов, как вот уже показывает практика. Увидели? Не трогайте их. Сразу уходите и звоните в 101 или 102. Полиция и спасатели знают, что с ними делать. А ось рубежі Дніпропетровщини під надійним захистом Збройних сил. Військова адміністрація звітує, ворога щоденно відтісняють. На цьому у мене все. Олено.